І жде кого? Мене. Коли син його прийде до нього. Ви скажете, то це аж коли, як я помру? Ні. Геть прямо зараз. Через Духа Святого ви можете пережити любов Отця. Відчуття його, почуття. Знаєте, як це класно? Коли ти стоїш в лісу, на берегу річки чи десь, я не знаю, в метро, посеред площі ось нашої, тут, як ця площа дитяча, що... Майдан. Оцей майданчик, що тут... Ні, ось у нас, на нашій вулиці. Ось. І відчути, що тобі весь світ належить. Амінь. Бо Господь в тебе це вкладає. Я розумію, що це може зараз для вас пафос такий, слава КПСС, знаєте. Ні, це реальність, яку я вам передаю, яку я вже навчився із оцеї суєти, що виривати. Бо дьявол не віддає, а треба виривати його, виривати. От і минутки щастя на кухні, от і минутки щастя з дітьми, от і минутки щастя муж, жена, от і минутки щастя з родичами. І коли ви будете сьогодні, може, виривати кусочки, завтра це вже буде нормальний образ житті. Коли ти порозумівся з дружиною, порозумівся з дітьми, порозумівся з Ісусом, порозумівся з Отцем Небесним, порозумівся з Духом Святим, і тобі хочеться жити і читати Його Слово. Амінь. Алілуя. Я як священник в кінці завжди що ділаю? Запечатую. Амінь. Духовно. Амінь. Я не люблю землею, як потрібно при похоронах, бо ми будемо жити і жити вічно з вами. Нам то не світить. Я хочу, щоб ці знання внутрі вас запечаталися, щоб дьявол не уворував, поки ви летаєте додому. Значить, ви закриваєте свої очі, заглядуєте туди внутрі і кажете собі, що кажете, то оказується, я ще й не жив, Господи. Я навіть не насолоджувався всею красотою Твого неба, тому що небо хоче опуститися на мене, тому що Ісус сказав такі слова, як на небі, так і на землі. А ми давайте скажемо, як на небі, так і в моїй душі, в моєму серці, на моїй кухні, в моєму домі, в усьому домі, всіх 25 поверхах, які я живу. Тому що якщо буде в моїй квартирі, воно вийде з вашої квартири, піде до сусідів, сусіди до сусідів, і воно розпространиться, розійдеться і розділяється. Амінь. І це називається що? Блага звістка. А я вам кажу, це знання про Бога, які воплотяться в життя людей, які живуть навколо вас, в домі, на роботі. Алілуя. Папочка, твої діти, які сидять на цьому місці і жадають того, що далі не вміщається в їхньому разумі, бо це тайна небесна. І йти через Ісуса Христа, силою Духа Святого, сьогодні їм хочеш це відкрити. Я хочу, щоб ці знання війшли і запечатались у них навіки. Хай це слово буде записано на скрижалях серця їхнього, і вони відчують себе зовсім в іншому статусі. Не грішника, а в статусі сина, дочки, Бога, Всевишнього. Так, як це відчував Ісус, так, як це розумів Ісус. І Він говорив, і була власть, Він говорив, і було помазання, Він говорив, і була сила Божа. Тому що Ісус сказав, я йду, а оставляю вам те, що я знав і вмів. І ви його зробите, і ще й зробите більше. Бо в мене було, казав Ісус, мало часу, а у вас все життя. Я віддаю вам свої знання, прийміть їх. Дозвольте мені війти в ваше серце і стати вашим Господом і Спасителем. І хай з сьогоднішнього дня я буду рішати за вас проблеми, а ви просто слухайте Слово.
Але просто дивіться, що я роблю, і насолоджуйтесь. Не бійте, не переживайте і не страшіться, бо я з вами повіки. Слава тобі за благодать і милість, живий і сущий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь! Амінь! Слава нашому Господу! Амінь і ще раз амінь. Те, що я хотів, я вам...